І хоча у багатьох його ім'я асоціюється з яскравими кліпами, справжні шанувальники його творчості знають, Алан Бадоєв у першу чергу талановитий кінорежисер. Він автор таких провокаційних картин, як «Оранж Лав» та «Мадмуазель Живаго». Встигає Бадоєв скрізь і всюди, він не тільки знімає відео багатьом артистам, але ще й про високе не забуває. Сценарій до своєї нової роботи, короткометражки під назвою «Ревнощі», Алан написав всього за 10 хвилин. Зізнається, приводом стала нервова телефонна розмова. Як справжній перфекціоніст, зняти на швидкоруч він просто не зміг. Цілих 4 роки архіви чекали слушної нагоди. І ось нарешті, 10 січня, у день народження Алана, на його офіційному сайті з'явилась довгоочікувана картина. Як зазначає сам автор, кіноновела «Ревнощі» стане початком серії робіт, присвячених взаємозалежним почуттям – любові, егоїзму, співчуттю і ревнощам. Головну героїню зіграла уже відома глядачам за картиною «Оранж Лав» Ольга Макіїва. Її партнером став відомий український актор Віталій Глінецький. Чорно-біла історія із драматичним сюжетом розповідає про сильний вплив ревнощів, які, як і кохання, здатні і зруйнувати, і зцілити одночасно. Фінал новели, як завжди у Бадоєва, вийшов несподіваним. Тож, якщо вам цікаво, чи здатні людські ревнощі зруйнувати іскру між двома, нова робота Бадоєва саме для вас.